Завтра Путін проводить у Москві свій парад. Ключову для нього подію, адже мова про головний міф, на який спирається очільник Кремля. Міф про те, що в часи Другої світової російський народ самотужки подолав фашизм і тому несе цю місію далі. Хоча насправді історія перевернулася догори дном. І саме у Кремлі підхопили знам'я того фашизму, і саме у Москві визрів новий Третій Рейх. Путіну потрібен парад, аби підживити міф. Усі мрії провести той парад у Києві розбилися на друзки об незламність українців. Але що Путін вигадає завтра? Що оголосить на параді загальну мобілізацію чи назве війну війною? Які сценарії розвитку подій нас чекатимуть після 9 травня, розбирався Володимир Рунець. Парад перемоги у Москві з Путіним чи без? Путін – військово-політичний маніяк. Параду на фронт чи оголосить Путін загальну мобілізацію росіян? Може визвати масовий протест. А можливо, анексує захоплені території? Який ще сценарій у голові кремлівського диктатора? І що він може заявити на параді Побєдобєсія? Побєда колосального історичного значення. Факти тижня розібрали все по деталях. Уся в червоних прапорах, комуністичній символіці та георгіївських стрічках Москва традиційно готується до щорічного Побєдобєсія. Це наші діди, отці воювали, а багато не повернулись по лібу. Тому це святий праздник. Центром російської столиці рухається військова техніка. Тут і танки, і бронетранспортери, і ядерні ракети «Тополь-М». Все як завжди. Але попри всі звичні атрибути, цей парад кардинально відрізняється від усіх попередніх. Чим «Факти тижня» проаналізували. По-перше, цьогоріч і техніки, і солдатів на параді буде менше аж на третину, бо значна частина Збройних сил Росії воює зараз на нашій території. А ще тисячі одиниць техніки та понад 25 тисяч військових уже воювати ні з ким ніколи не зможуть. Тож про що буде торочити Путін з трибуни параду, якщо очікуваних перемог в Україні так і не здобув? Я думаю, що будуть говорити про те, що зараз йде війна, что была война с нацистами в 41-45, и сейчас продолжается война с нацизмом. Нацизм охватил, видимо, целый мир, по логике Кремля. Нацизм охватил все страны, и евреи теперь нацисты, и Израиль теперь нацистское государство, судя по всему. А еще одно великое запитание. Чи будет взагалі на параде сам Путин? Днями найбільший британський таблоїд The Sun опублікував статтю, де, посилаючись на власні джерела у Кремлі, стверджує, російському президенту потрібна складна операція. У нього рак. Тож замість ВВП на головному святі Росії можуть побачити його наступника. Наступником британська газета називає Миколу Патрушева, колишній очільник ФСБ, нині секретар Радбезу РФ. Він яскравий представник табору війни, один із тих, кого Путін вважає найближчим соратником. Саме Патрушева називають ідеологом легенди про нацизм в Україні, автором так званої денацифікації. Та наскільки реально, що Патрушев замінить Путіна на параді перемоги? Це його праздник путінський, він його для себе організовує. Глупо було б йому організувати парад, даже с меньшим количеством техники, и не появиться, а дальше Патрушеву піар? Нет, конечно. Все це виглядає як викид цілеспрямований або витік інформації з боку конкурентів Патрушева, щоб його підставити таким чином. Логічно, на параді великої перемоги, з якої носяться кремлівські ідеологи, похизуватися перемогою і в Україні. Хоч стратегічно перемоги тут немає, але так уже неодноразово працювала кремлівська пропаганда. Видавала бажане за дійсне, а процес – за результат. Тож, ймовірно, 9 травня так станеться і цього разу. І тактичні завдання будуть представлені як стратегічні перемоги. Дійсно, там об'являють взяття розрушеного міста, я маю в виду Маріуполі, то там він до сих пор не весь взят. Яка може бути перемога? Побіди нет. Напавши на Україну, стратеги Путіна, очевидно, помилилися у розрахунках. Бо на практиці 200 тисяч контингенту недостатньо для окупації країни з населенням у 40 мільйонів. Тим більше, коли жителі цієї країни палають ненавистю до загарбника. Тож невже Путін оголосить про загальну мобілізацію? Ось відеохроніка 7 листопада 1941 року. Це також парад на Червоній площі. Друга світова у повному розпалі. Тоді просто з середмістя Москви учасники параду відправилися одразу на фронт.
Невже зможуть повторити? Поступова, покрокова мобілізація може бути, тому що у Росії не вистачає ресурсів, людських ресурсів, це вже очевидно, не тільки для військових дій, але й для окупації українських територій. Мобілізація – украй непопулярна річ. Одна справа – підтримувати так звану денацифікацію українців з дивану, зовсім інша – взяти зброю в руки і на практиці дізнатися, що таке український опір. Вони становляться перед вибором поїхати в Україну і погибнути там, або вийти на протести, допустимо, бути арештованими там на 15 суток, або получить какой-то штраф, или даже пойти на год, на два куда-то на зону, это все равно лучше, чем погибнуть. Объявление мобилизации может вызвать массовые протесты. Якщо Путін таки оголосить мобілізацію, чи зміниться розклад сил і характер війни? Все залежить від того, наскільки підготовленими будуть нові армійські рекрути. Якщо їх зразу бросять у бій, ведуть в бой, це буде одна історія. Якщо їх протягом декількох місяців підготують, оснастять, озброють належним чином і тільки тоді бросять в бій. Це буде друга історія. Але ми вже бачимо, як оснащені і одягнені російські бійці. І, очевидно, нове живе м'ясо просто кидатимуть у топку. У Кремлі повідомлення про ймовірну мобілізацію 9 травня спростовують. Та все, що в Москві заперечують та називають нісенітницею, дуже часто стає реальністю. Так було і з Кримом, так було і з Донбасом у 2014-му. Але єдина формальна причина проводити мобілізацію населення – офіційне оголошення війни Україні. Щось треба оголосити. І тому замість перемоги в війні можуть оголосити війну. Оголошення війни заради повного захоплення України всіма доступними способами. Про такі наміри Путіна говорять західні розвідки. Та що це дасть кремлівському агресору? Путін відомий тим, що він може совершати нераціональні, неправильні по результатам, як ми бачимо, поступки. Формалізація війни, з одного боку, може значно зміцнити силу наступу на Україну. Але з іншого, це повністю розв'яже руки Заходу, який і зараз надає безпрецедентну допомогу нашим силам оборони. Форми методи допомоги цивілізованого світу Україні набудуть найширшого характеру. Ну, вони вже не будуть стримуватися там якимось формальними навіть ознаками, штибу там історичних там якихось передумов, Росія там запобігала агресії України, там ще і що видумують у Кремлі. Та чи не стане формалізація війни з Україною приводом для застосування зброї масового ураження – хімічної, біологічної або навіть ядерної? Путін – військово-політичний маньяк. Він багато чого в цій війні робить раціонально, з точки зору планування конкретних тактичних дій, але сама стратегія, злочинна стратегія, сама війна проти іншої суверенної держави, застосування злочинних методів – оце є раціональність. Свій ядерний арсенал Росія перевела у так званий режим бойового чергування через 3 дні після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Але в Кремлі повторюють мантру про те, що для України ядерної загрози немає. Мовляв, ракети використовуватимуть лише проти НАТО, якщо та першою полізе в ядерну бійку. Сам перехід від конвенціальної війни до ядерної, з точки зору країн ядерного клубу, в цьому випадку буде невиправданим. Реакцію ядерного клубу світового я навіть в такому випадку не візьмусь прогнозувати. Але Росія вже і так весь час торочить про те, що НАТО воює на боці України. Мовляв, ті і зброєю постачають, і військових тренують, і розвідданими діляться. Тож бряцкання ядерною зброєю – це спроба залякати Захід, аби той не підтримував Україну. Та чи ведуться на ці погрози на Заході? Вони розуміють, що в Росії є ядерне вооружение. Ну, значить, у Сполучених Штатів є можливість якось це, так скажем, защититься, потому что есть системы противоракетной обороны, есть возможность нанести ракетные удары по местам нахождения, допустим, ядерного оружия на территории России. Американська розвідка уважно стежить за ядерними об'єктами Росії і наразі не бачить жодних ознак підготовки до застосування зброї. А зробити щось таємно і зненацька в наш час практично неможливо. Ще один сценарій, про який говорять політологи. Путін може оголосити про приєднання так званих молодих республік до Росії. Якщо йти за кримським сценарієм, то навіть нових референдумів не треба.
Квазідержави можуть посилатися на ті, які провели ще у 2014-му, і просто звернутися до Путіна, щоб той благословив анексію. В даному випадку рішення про анексію, воно стосується території, де і так вже йдуть військові дії. Тому для України тут не буде застережень. Навіть суто символічно це не буде сприйматися. Такий крок Путіна цілком вкладається у кремлівський наратив про собирателя земель русських. Адже диктатор хоче відтворити Радянський Союз у вигляді союзної держави з Білоруссю, куди можуть увійти ще й усі анклави Росії пострадянського простору, включно з Донбасом та окупованим півднем України. В будь-якому випадку нинішні рішення Путіна визначаються здебільшого ситуацією на полі боя в Україні. А похвалитися там диктатору поки що особливо нічим. Тому, можливо, доведеться оголошувати не про військові, а політичні перемоги, хоч і пірові. 9 травня – це велике свято у Росії, тому проголошувати щось аж надто непопулярне саме у цей день Путін навряд чи стане. Проте заявити про приєднання так званих республік Донбасу до складу Росії чи визнати незалежність Придністров'я, Абхазії або Південної Осетії – такий сценарій виглядає цілком реалістично. Володимир Рунець, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».